Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, Міша. І ті з вас, хто вже давно підписаний на канал Епіцентру, знають, як ми з командою любимо випробовувати різноманітну техніку. Серед численних оглядів ви знайдете газонокосарки, електричні, бензинові та навіть маленьких прутких роботів. Але в цьому відео маю для вас дещо особливе, абсолютно нове. Це автоматична роботизована акумуляторна газонокосарка EcoFlow Blade. Сьогодні я випробую цю техніку в польових умовах, не фігурально, а буквально. Позад мене, як ви бачите, реально дике поле, яке ми будемо косити. Впевнений, такого об'єму роботи цілком достатньо, щоб дізнатися, чи здатна газонокосарка EcoFlow впоратися не лише з акуратно підстриженою ділянкою, засіяною спеціальною м'якенькою травичкою, а от бур'яни, польові квіти, кущі, ями та горбочки. Ось чим доведеться зіткнутися лезам і колесам. Ну і звісно, такий простір дозволить нам на практиці зрозуміти, наскільки годин роботи і квадратних метрів теоретично вистачить заряду батареї. Розпочати огляд логічно було б з розпаковки, але я не хочу марнувати ваш та свій час, адже під час встановлення та налаштування цієї техніки і так буде використано все, що йде у комплекті. До речі, виробник стверджує, що для першого запуску знадобиться не більше 15 хвилин. Зараз це і перевіримо. Для початку встановлюємо зарядну базу і підключаємо її. Всі кабелі тут мають маркування, тому щось переплутати, ну от, неможливо. Сама станція та газонокосарка вологостійкі, тому місце для підзарядки може розмістити будь-де на ділянці. Для цього не потрібно організовувати навіс чи облаштовувати накриття. Але тут є важливий момент. Хоч газонокосарка і захищена від впливу вологи, але під час дощу або роботи автоматичного поливу газонокосарка працювати не буде. На пристрої є спеціальний датчик. Якщо на нього трапляється вода, то газонокосарка одразу йде на базу, де терпляче очікує, поки все гарненько просохне. Це потрібно враховувати, плануючи чергову стрижку трави. Далі переходимо до встановлення антени. З собою вона представляє довгу металеву штангу, на одному кінці якої розміщується передавач сигналу. Ось він, ось така штука. А на іншому є три довгих металевих штирі, які потрібні для фіксації антени в вертикальному положенні. Ну, такий тризуб Посейдона. Для розміщення антени також є певні вимоги. Якщо встановити її близько до будівлі або дерев, то сигнал буде погано розповсюджуватись в межах ділянки. Це призведе до некоректної роботи газонокосарки. Тому виробник рекомендує встановлювати її в ґрунт на відкритій місцевості. Бажано десь посеред двору, але не дуже далеко від джерела живлення. Хоч дроти і не заважають ходити, їх можна акуратно прокласти на ділянці та закріпити спеціальними пластиковими фіксаторами. База та антена встановлені. Далі я не буду прокладати по периметру ділянки обмежувальний дріт, адже його навіть немає у комплекті. Замість цього мені потрібно проїхати газонокосаркою по краю території, яку плануємо підстригати. Завдяки навігації по GPS техніка запам'ятовує кордони і не буде виїжджати за нього. Так само можна відмітити зони, які EcoFlow Blade має у подальшому об'їжджати. Ну, наприклад, клумбу з квітами або ділянку з корисними культурами. Додатково до газонокосарки можна прикріпити комплект для прибирання газону. Він складається безпосередньо з підмітальної машини та контейнера для сміття. Прилаштовується за газонокосаркою та за допомогою обертових щиток згрібає не лише скошену траву, але й опале листя, дрібне сміття та сухі гілочки. Мотора та акумулятора в цій штуці немає, тому окремо вона не їздить. Всі налаштування та управління газонокосаркою здійснюються за допомогою фірмового додатку EcoFlow. Він єдиний для всієї техніки цього бренду, тому доволі зручно та універсально їм користуватися.
Отже, майже визначено. Тепер газонокосарка може починати робити те, заради чого ми її взагалі сюди привезли – косити. Ну, а поки газонокосарка працює, я трохи позагоряю. Ну і відповідно, трохи розповім вам про характеристики та функціональні особливості цієї моделі. EcoFlow Blade використовує передові технології для максимальної ефективності та зручності в догляді за газоном. Оснащена лідаром і камерою, вона здатна точно розпізнавати об'єкти, такі як квіти, бордюри та нерівності рельєфу, що дозволяє їй самостійно уникати перешкод. У такому випадку Blade автоматично переплановує маршрут роботи, щоб продовжувати ефективне та оперативне косіння. Завдяки всенаправленим переднім колесам діаметром 200 мм, газонокосарка може долати перешкоди висотою до 4 см. Ця унікальна конструкція коліс знижує опір при поворотах на 40%, що не тільки покращує маневреність, але й захищає газон від пошкоджень. Регульована висота зрізу в діапазоні від 20 до 76 мм дозволяє налаштовувати техніку відповідно до потреб газону. Також вона ідеально підстригає край газону, звільняючи власників від нудної ручної роботи. Ефективність роботи газонокосарки вражає. Від повного заряду вона може пропрацювати до 240 хвилин, а час перезарядки становить лише 130 хвилин. Поле покошено. Як бачите, газонокосарка доволі добре впоралася з завданням. На обробку території площею 65 квадратних метрів нам знадобилось приблизно 2 години. Ну, як ви бачили, мені майже не доводилося втручатися в її роботу. Ну і давайте її трохи виправдаємо. Ви взагалі бачили, який тут рельєф і взагалі що тут коїлося до цього? Ну що ж, давайте підводити підсумки. Що мені сподобалось? По-перше, це реально круто, що вона керується з мобільного додатку і не потребує встановлення обмежувальних дротів вручну. Лідар і GPS працює на високому рівні, дозволяючи газонокосарці уникати перешкод з вражаючою точністю. Конструкція передніх коліс виправдала себе на всі 100%. Це дійсно допомагає газонокосарці долати навіть високі перешкоди. Якщо ж раптом так станеться, що косарка все ж таки перехилиться або хтось вирішить її навіть підняти, то спрацює система захисту і ножі миттєво перестануть обертатися. Аварійна остановка. Для продовження роботи нажміть кнопку «Питання», а затем кнопку «Запуска». Маю також відмітити захист від крадіжок. Місце знаходження газонокосарки можна у будь-який момент дізнатися у додатку. Ну і зрозуміло, що без зарядної станції та антени ця техніка стає абсолютно непрацездатною. Та навіть якщо у когось виникне бажання поцупити весь комплект одним махом, пристрій прив'язується до номера телефона власнику, тобто до додатку, і не буде функціонувати у чужих руках. Отже, я вважаю, що EcoFlow Blade – це не просто газонокосарка, а справжній інтелектуальний помічник, який робить догляд за газоном простим та приємним. Вона поєднує в собі передові технології, зручності, управління та високу продуктивність. Щодо вартості цієї моделі, то на перший погляд вона може дійсно здатися доволі значною. Проте, враховуючи, скільки часу та сил вона заощаджує своєму власнику, то таке придбання буде цілком виправдане для власників великих за площею ділянок. Ну і, в принципі, давайте чесно. Техніка EcoFlow – це техніка для більш нішевого сегменту. І так само EcoFlow Blade – це техніка для людей, в яких є великий будинок, велика територія з красивим газоном, за яким потрібно доглядати. А витрачати на це час
не цікаво. А так ти купуєш ось таку гарнюню. Вона в тебе їздить, взагалі не турбує тебе. Вона сама вирішує, коли їй потрібно підстригати газон, коли їй потрібно там щось об'їхати, зарядитись і так далі. А ви просто насолоджуєтесь цією красунею на вашому газоні. Ну, а на цьому в мене все. Вже пішов дощик, тож мені потрібно бігти в автівку. Вона сховається тут, їй, як я казав, вже нічого не буде. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!